Перш за все, треба дотримуватися самої Конституції. І приклад мають подавати від самого верху до самого низу. А коли у нас в Конституції написано «безплатна освіта», «безплатна медицина», а оцім моїм землякам, оцім жіночкам немає можливості ні дітей своїх вивчити, ні таблетки купити, то як? А коли у нас в Конституції сьогодні одна, завтра інша норма, міняють як хочуть, то з якою повагою до неї буду ставитися? Тому, насправді, це, я б сказав навіть, що це не свято, а це привід задуматися щодо того, в якій країні ми живемо, що треба дотримуватися законів, так чи ні, дівчата? Я для того і їду до людей, для того і спілкуюся з людьми, аби довести до них свою програму, свою політику. Моя програма, моя політика полягає у відновленні національного виробництва, в створенні робочих місць, забезпеченні молоді роботою і зарплатою. Онуки, діти оцих жінок мають мати роботу і зарплату, бо сьогодні вони із своїх кусих пенсій підтримують своїх онуків, своїх дітей. А має бути навпаки. Діти і онуки мають підтримувати вас. Так чи ні, дівчата?